телебачення такого ще навіть зараз ще не крутять. От хлопець іде на бій і прощається зі своєю дівчиною. І каже: «Подай, дівчино, руку на прощання. Може, останній вже раз. Прийшла година, час іти з тобою. Мушу сповняти святий наказ. Сповнять святий наказ. Як ми наступали темненької ночі, за хмари місяць виглядав. Гармати били, а ми наступали один по одному. Падали. Гармати брали, а ми наступали. Один по одному падали. Ой, бачив я, бачив раненого друга, що впав додолу ще живий. З грудей червона кров текла рікою. Останні слова говорив. З грудей червона кров текла рікою. Останні слова говорив. Напишіть до батька, напишіть до неньки, напишіть до милої дівчини, що гостра куля грудь мою пробила. Грудь мою пробив, я впав за волю України. І ще раз слава Україні! Добре, хлопці, як хлопці ж, бо то хлопці, як соколи, як співаються в іншій пісні. І дай Боже, щоб більш ніхто з вас не... із нас не помирав за волю України. Хай вороги, ота паршива рать, яка довірилася цій брехні путінсько-Жириновській, є в них такий ідеолог, пуще Геббельса, який видумують теорію, що він має право сюди йти зі зброєю в наш тихий рай, як писав великий Тарас, так? І має право вбивати. І зараз ми тут всі бандєровці. Бандєровці, як вони кажуть. Всі люди, хто за Україну, хто захищає цю землю, словом чи зброєю, для них ми всі тут екстремісти. До речі, пані Раїса спеціальний ролик записала з усіма нашими артистами. І я, каже Бандеровка, і я екстремістка. Що там у вас ще? Неонацистка, ну кажіть ще! І я теж, стріляйте! Вони зібралися наші, Ольга Сумська наша, та, хто Роксолану грала, знаєте, пам'ятаєте? Прекрасно. Тобто найкращі люди стають на захист. І ви воїни, і ми воїни душі, воїни голосу. Друзі, ще одну пісню вам заспіваю молодого хлопця, вашого ровесника, якого вони замучили в 28-річному віці. Великий полтавець Василь Симоненко. Ви вже вивчали в школі, так? В наш час він був заборонений, тому що уж больно сильно любили Україну. Тому що це він сказав, оцей вірш, який прорвався, потім його заборонили. Можна все на світі вибирати сину. Вибрати не можна тільки батьківщину. Вчили в школі, так?
А в наш час, не дай Бог, був сексот КГБ в кожній групі студентській. І не дай Бог ти щось скажеш, там, чи анекдот, чи такий вірш, чи стучали хлопці і звільняли нас. І я, коли переписував його вірші, оглядався, чи сексот ми знали, хто там, та? Він би пиво випити, послухати анекдот, і стучав, і брав за це гроші. Ми не повинні знову це допустити, тому що коли вони прийдуть, друзі, коли ця наволоч, ординські байстрюки прийдуть, вони будуть охотитися за кожним з нас, хто воював за Україну, хто співав за Україну. Ми повинні захистити наш тихий рай. Василь Семененко, Україні. І пісню цю я співав, ну, вже з часу, як навчився на гітарі грати. Задивляюсь у твої зіниці. Голубі й тривожні, ніби рані. Крачу земних червоні, блискавиці. Революцій, бунтів і повстань. Одійдіте, недруги, лукаві і брехливі, і злі. Друзі, зачекайте на події. Маю я святе синівське право з матір'ю побудь на самоті. Україна, слава Богу, за ці три дні ми перший раз вже менше спішимо. Друзі, я хочу вам сказати, що ви те, що передбачив великий Симоненко і великий пророк Тарас Шевченко, два великі генії українського народу з Полтавщини і з Черкащини, це зараз бувається. Зараз, коли я співаю ці пісні, а він це казав,
гремотить над світом люта битва за твоє життя, твої права. Друзі, дійсно, не тільки ви захищаєте не тільки Україну, зараз весь світ.